Сьогодні хочу познайомити з ситуацією, яка, можливо, і знайома вже багатьом власникам сонячних електростанцій в Україні. Сьогодні сонячний день, відсутня мережа, є обладнання, яке може генерувати електричну енергію, але без мережі воно, на жаль, не функціонує. Мережевий інвертор при відсутності мережі не генерує електричну енергію. Інвертор у нас Solis 5G на 30 кВт потужності. Ну і зараз, що він нам показує. Він показує, що у нас немає мережі. Для того, щоб запустити наш мережевий інвертор, нам знадобиться додаткове обладнання. В даному випадку це гібридний інвертор DAE з банком акумуляторів, який зможе нам створити мікромережу. Зараз ми підключимо мережевий інвертор до гібридного на вхід генератора. І зробимо відповідні налаштування. Запустили інвертор. Як бачимо, мережі у нас немає, вона відсутня. Акумулятори майже розряджені. Мають лише 9% заряду. І зараз будемо вибирати налаштування для запуску мережевого інвертора. Тим часом з'явилась мережа, але одночасно стартував наш мережевий інвертор, взявши за опорну мережу, яку створив йому гібридний інвертор. І ми бачимо, зараз він віддає нам біля 2,5 кВт, які ми використовуємо на заряд батареї і на живлення споживачів. Зараз ми симулюємо зникнення мережі, виключаємо відний автомат, і ми бачимо, мережа зникла, але інвертор продовжує працювати, і мережевий продовжує віддавати нам згенеровану електроенергію. Зараз я ще покажу, які налаштування треба зробити для того, щоб все це функціонувало. Для здійснення налаштувань йдемо в меню, натискаємо на зірочку, потім заходимо в GenPort Use. І ми бачимо, що в мене тут виставлено мікроінвертор інпут. Тобто, якщо ми виберемо генератор інпут, підтвердимо і вийдемо, ми побачимо, що в нас мережевий інвертор відключився. Для того, щоб його знову включити, заходимо в те саме меню, GenPort Use, мікроінвертор інпут, підтверджуємо. Виходимо і дивимося, що буде відбуватися. Включається реле. Починається генерація на порт генератора. Він подає напругу заданої частоти. І зараз наш мережевий інвертор побачить цю мережу і запуститься. Це триває деякий час, тому що відбувається синхронізація мережевого інвертора по частоті з гібридним інвертором.
І ось ми бачимо, що знову пішла генерація від мережевого інвертора Solix. Він знову ж таки нам видає дещо більше 2 кВт. Крім того, ми можемо не тільки використовувати цю згенеровану енергію для власних потреб, а можемо її ще і продавати по зеленому тарифу, так як у нас підключений двосторонній лічильник. Зараз ми можемо вибрати у меню налаштування System Work Mode і можемо вибрати Selling First. От, виходимо. І тепер, якщо у нас буде надлишок, ми цей надлишок зможемо віддавати в загальну мережу, але це відбуватиметься лише тоді, коли будуть забезпечені всі наші споживачі в будинку, коли буде повністю заряджена батарея до заданого параметру, і лише надлишкова енергія буде тоді продана.